Дві людини загинули, ще троє із тяжкими травмами опинилися в лікарні. Такі наслідки суботньої ДТП, що сталося на Дніпропетровщині, лобове зіткнення вантажного мана із Мерседесом відбулося поблизу селища Петропавлівки. Від потужного удару мікроавтобус німецького автопрому перетворився на купу брухту. 49-річна пасажирка загинула миттєво. Водія та ще трьох постраждалих з понівоченого салону вирізали за допомогою спецінструменту. Серце ще одного пасажира зупинилося під час операції. За фактом аварії, що призвела до тяжких наслідків, відкрили кримінальне провадження. Чому кермувальник буса втратив контроль над машиною та вилетів на зустрічну, нині з'ясовують слідчі.